вечора в ефірі підсумковий випуск «Заман». 31 жовтня, 1342-й день анексії Криму. У студії Ескандер Маметов. Щойно закінчився брифінг голови СБУ Василя Грицака, на якому він розповів про те, що вони спіймали виконавицю замаху на вбивство полковника Олександра Карабірюша. Замах відбувся 31 березня у Маріуполі. Ймовірними організаторами, за словами Василя Грицака, було міністерство, так зване Міністерство державної безпеки самопроголошеної ДНР. Про це ми розповімо детальніше у наступних випусках «Заман». Ми продовжуємо. Під прицілом детективів НАБУ син міністра внутрішніх справ Олександр Аваков та колишній заступник його батька Сергій Чеботарь. Їх затримали. Авакова-молодшого та колишнього заступника міністра внутрішніх справ підозрюють в розкраданні 14,5 мільйонів гривень. За даними НАБУ, МВС у 2015-му закупило у компанії, яку пов'язують із сином Авакова, тактичні рюкзаки для потреб АТО. Детальніше про це у нашому сюжеті. Слідчі НАБУ затримали Олександра Авакова, сина міністра внутрішніх справ. Він у супроводі людей в камуфляжі виходить з будівлі і в доволі доброму гуморі. Тим часом у Харкові у його квартирі НАБУ провело обшук. Будинок оточили силовики, перекрили навіть вулицю. Усе, кажуть, через буцімто замінування. Смотрите, какая ситуация. Здесь заминировано здание, и мы обеспечиваем общественный порядок. То есть пытаемся, чтобы люди не пострадали, если вдруг эта информация подтвердится. У НАБУ підтвердили, обшукують квартиру сина міністра. Шукають докази у так званій справі рюкзаків. Насправді відбувається обшук у сина Авакова по адресі вулиця Мироносицька, 22 в його квартирі за знаменитою справою про рюкзаки Авакова. На той час, коли детективи НАБУ зайшли в будівлю, поліція заблокувала повністю прохід, ви бачите, по вулиці Мироносицькій, нібито поступив сигнал про замінування саме цієї будівлі в саме цей час. НАБУ підозрює Олександра Авакова у розкраданні державних коштів. За даними слідчих, компанія, яку пов'язують із сином міністра внутрішніх справ, у 2015-му поставила до МВС тактичні рюкзаки для потреб АТО. За інформацією досудового слідства, рюкзаки закупили за завищеною ціною. До того ж, вони не відповідали встановленим вимогам. За попередньою оцінкою, сума збитків становить 14,5 мільйонів гривень. Розслідування цієї справи тривало 2 роки. І от нині у справі про рюкзаки детективи НАБУ затримали 3 головних підозрюваних. Олександра Авакова, колишнього заступника міністра внутрішніх справ України Сергія Чеботаря та представника фірми «Переможець» тендеру з постачання рюкзаків. Їм повідомили про підозру за статтею «Розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». Солом'янський суд столиці сьогодні мав винести рішення про обрання міри запобіжного заходу щодо Авакова-молодшого та Сергія Чеботаря. У будівлі суду зібралося зо 3 десятки людей у камуфляжі. Разом із ними і колишній радник міністра Ілля Кива. Каже, усе, що відбувається, це тиск на міністра Авакова, а справа проти його сина сфабрикована. На сьогоднішній день ослаблення позицій і маніпуляція міністром внутрішніх дел является в первую очередь преступной в отношении нашей страны. Министр отвечает за обороноспособность страны как снаружи, так и внутри. На початок судового засідання чекали понад 5 годин, та воно так і не розпочалося. Ми маємо право приймати клопотання до 18:00. Тобто на даний час, зараз уже 18:00, клопотання, яке вас цікавить безпосередньо, до суду не надходило. Тому сьогодні розглядатися воно не буде. Так і не обравши запобіжний захід сину міністра та колишньому поліцейському уряднику, суд зачинився. Наступне засідання запланували на завтра. Ріана Алієва, «Заман», АТР. Дії російських спецслужб або помста Рамзана Кадирова. Такі основні версії вбивства Аміни Укуєвої розглядають правоохоронці. Про це та інші подробиці теракта проти добровольців Аміни Укуєвої та її чоловіка Адама Осмаєва далі у сюжеті. Перші постріли біля селища Глеваха почула чергова залізничного переїзду. Валентина каже, на роботу прийшла о 8:00 вечора і вже через півгодини пролунали постріли. Сильный грохот слышала, вот сильный такой удар. Что я была на балконе, и вот это оно так взорвалось, вроде бы такой сильный грохот. Как раз поезда не было в это время.
Адам і Аміна їхали додому. Доїхавши одеською трасою до Глевахи, їх джип перетнув залізничний переїзд. Проїхав близько 100 метрів, повернув праворуч на дорогу між промисловою зоною і лісосмугою. На цьому відрізку шляху пролунали постріли. Аміну Окуєву вбили пострілом в голову. Все разлеталось вокруг меня и попало в голову. Я сколько мог проехал, еще машина тоже, когда двигатель попали, что не знаю, она остановилась. Я ее пытался оказать первую помощь там, но ей в голову попали, так что. Адама з пораненням ноги доставили у Васильківську лікарню та прооперували. Вночі його перевезли в центральний госпіталь МВС. Там він під посиленою охороною. Озброєні силовики не пускають сторонніх осіб навіть до коридору відділення. Лікарі у коментарях небагатослівні. Говорять, його життю нічого не загрожує. Йому не гірше, нормально. Йому не гірше, йде, який стан? Важкий, стабільний, середньої тяжкості? Я не можу цього коментувати. Він нормально себе почуває, він в свідомості, не гірше, ніж вчора. Машину понівечили декілька куль. Одну гільзу від кулі знайшла наша знімальна група на місці розстрілу. Скільки разів стріляли та з чого, правоохоронці не кажуть. Відомо, що це була автоматична зброя. Але можу сказати, що це була не одна куля. Опрацьовуються всі можливі наявні докази, зокрема застосовуються технічні засоби для фіксації виявлення. Які версії наразі розглядаються? Їх декілька, на жаль, я зараз повідомити вам не можу. Біля залізничного переїзду встановлені камери спостереження. В області оголошено план перехоплення «Сирена». Він введений по Васильківському району і найближчих регіонах, які межують з Васильківським районом. Він до цього часу триває, його результати теж узагальнюються і поки що ми їх не розголошуємо. Основних версій дві, кажуть правоохоронці. Це дії російських спецслужб, вбивство з метою дестабілізації ситуації в Україні. Друга версія – це помста Рамзана Кадирова та його оточення. Напад і обстріл був здійснений з автоматичної зброї калібром 5,45, наскільки мені відомо. Тобто, скорше за все, це автомат Калашникова. І ймовірніше всього вбивць було двоє. Один наводив, керував, координував, другий здійснював безпосередній обстріл. Убивство скоїли професіонали, говорить Олег Сільницький, начальник оперативного відділу штабу УНСО. Він разом з подружжям служив у зоні АТО. В нашій країні, на жаль, на великий жаль, ФСБ і ГРУ відчувають себе набагато легше, ніж в себе вдома. Це професіонали, і це було сплановане, добре продумане і виконане вбивство. Жорстку відповідь на вбивство Аміни Окуєвої пообіцяв секретар РНБО Олександр Турчинов. Росія, продовжуючи агресію на сході України, розгорнула терор в глибокому тилу, знищуючи мужніх захисників нашої країни. Вбивство Аміни Окуєвої – це виклик країні, на який повинна бути жорстка і адекватна відповідь. Аміна Окуєва брала участь у Революції Гідності та у війні на Донбасі у складі батальйону «Київ-2». Її чоловіка розшукують у Росії за обвинуваченням у замаху на Путіна. В Україні він очолив добровольчий батальйон імені Джохара Дудаєва. Обидва підтримували торговельну блокаду Криму. Це не перший замах на Аміну Окуєву та її чоловіка Адама Осмаєва. 1 червня нападник представився французьким журналістам і домовився з ними про зустріч. У ході розмови в автомобілі зловмисник поранив Осмаєва. У відповідь Окуєва зі свого пістолета Макарова поранила нападника. Цього разу на момент нападу добровольці були без охорони, яку їм було надано після попередньої спроби замаху. Вони від неї відмовилися. Віктор Пономарьов, Ельвіна Сітбулаєва, Дарина Іванютенко, Іслям Пінка, Євген Казикін, Заман, АТР. Убивство Аміни Окуєвої та замах на Адама Осмаєва прокоментував голова СБУ Василій Грицак на брифінгу, що закінчився кілька хвилин тому. Національна поліція розслідує це провадження і зареєстрована кримінальне провадження за статтею 115 «Навмисне замовне вбивство», частина 2 статті 115. Тому мені зараз сказати, є там слід Російської Федерації чи немає, я не можу просто голословно говорити. Водночас я можу допустити з величезною долею ймовірності про такий слід. Наразі це всі новини. Не пропустіть наступний випуск «Заман. Підсумки кримсько-татарського» о 21-й годині та дізнавайтеся більше. Зараз ефір продовжить програма «Акшам» із Любомиром Ференсом. Будьте з нами.